Вітаю, друзі! Сьогодні рецепт неймовірно смачнющого, ароматного та соковитого м'яса із підливкою. Мінімум вашого часу на кухні, усе швиденько закинула до пательні і нехай готується. А підлива виходить така смачна, що до картоплі чи то до каші з ароматною морковкою відірватись неможливо. У мене сьогодні свинина – це лопатка. Шматки мають бути доволі крупні, приблизно як на стейки. Не переживайте, що завеликі. Так потрібно. Усе буде потім тушкуватись на мінімальному вогні. І м'ясо буде завдяки цьому неймовірно соковитим, як у консерві, якщо ви його довгенько протушкуєте. Спочатку ці шматки потрібно обсмажити на невеликій кількості смальцю на добре розігрітій пательні. Вогонь майже максимальний при цьому. Має утворитися рум'яна апетитна скоринка з усіх боків, а уся волога та сік залишиться всередині кожного шматка. Ще потрібні овочі. Крупними шматками 3-4 морквини невеликого розміру та цибуля. Цибуля тут у підливі більше для смаку та аромату, а морква, вона підсмажиться і стане неймовірно смачною. Подивіться, м'ясо вже підсмажилось. Яке ж воно апетитне. Ось таке воно має бути. Знімаю його в сторону, нехай відпочине. І далі на цьому ж смальці із ароматами м'ясного соку обсмажую буквально 2 хвилини моркви та цибулю. Вони будуть дуже смачними. Довго не потрібно, м'якими вони не мають бути. І повертаю обсмажене м'ясо. Заливаю одразу водою, щоб покрила. І тепер солю тільки. Сіль за смаком, приблизно 1 столова ложка. Свіжомелений чорний перець та, звісно, кілька листочків лаврових. Накриваю кришкою і як тільки закипить, вогонь одразу мінімальний. І забуваю. Тушкую не менше 1 години, а якщо є час, тоді більше. М'ясо буде розділятись на волокна. Ця підлива теж неймовірно смачна. Друзі, буду рада, якщо приготуєте саме так. До картопляного пюре із морковкою, огірочком, зверху полити підливкою, за вуха не відірвати. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!